Не склалося. Перше пленарне засідання 11-ї сесії 6-го скликання Верховної Ради України відкрилося. Але вже не більше, ніж за півгодини народні депутати були вимушені залишити залу засідань до 6 вересня. Причина одна – відсутність консолідованого порядку денного, за яким мав би працювати парламент. Про можливі складнощі у роботі нардепів у період передвиборної кампанії попереджав напередодні у ході Погоджувальної ради спікер Володимир Литвин, який у присутності прем'єр-міністра Миколи Азарова, членів уряду, а також опозиційних плакатів у залі урочисто відкрив 11-ту каденцію українського парламенту під супровід гімну у виконанні хору імені Верьовки. Прем'єр-міністр Микола Азаров закликав народних депутатів до консолідації, не зважаючи на вибори, заради нормальної роботи парламенту. Однак під час виступу голови уряду опозиційна частина залу займалася своїми справами. Необхідно прийняти збалансований, абсолютно реалістичний бюджет на 2013 рік. Відповідний законопроект, який визначений президентом України як бюджет розвитку, буде спрямований в першу чергу на забезпечення виконання соціальних ініціатив президента України. Після коротких урочистостей Володимир Литвин закрив ранкове засідання. Парламент не має порядку денного через відкликання з розгляду фракцією БЮТ всіх своїх законопроєктів. Тому більшістю нардепів було прийнято рішення два дні попрацювати в комітетах, щоб сформувати новий план роботи. Совершенно оправдане рішення, тому що багато питань, які були зарані сплановані в роботі парламенту, ви знаєте, вчора в рамках согласия совета, они были просто предложено было их исключить из повестки дня. В том числе представители оппозиции обратились, что 140, более 140 законопроектов, которые они предлагали рассмотреть, чтобы мы не включали в повестку дня. Для этого нам необходимо сейчас внимательно разобраться со всеми законодательными документами, которые поданы в парламент. Також Олександр Єфремов підкреслив, що позиція фракції партії регіонів полягає в тому, аби, цитата, в рамках поточної сесії, незважаючи на передвиборну кампанію, коли деякі люди починають займатися чистим популізмом, забезпечити стабільність у державі. Кінець цитати. Тетяна Овінникова, Андрій Колібаба, Київ, події.